Провінційний український художник, який вразив увесь мистецький світ. Невеличкий етюд, який може скласти гідну конкуренцію наймасштабнішим полотнам. Неочікуваний крутозлам у долі художника, який, здавалося, тільки-но досяг омріяного. Сумський обласний художній музей. Наскільки він величний та живописний, настільки ж і багатостраждальний. Заснований 1 березня 1920 року, у дечому повторив долю свого ж фундатора – українського живописця, мистецтвознавця і громадського діяча Никанора Онацького. І як перший директор, гнаний радянською владою, змушений був переїхати з Сум до Полтави, так і музей – тривалий час поневірявся по різних будівлях. Створений і викликаний у надскладних умовах, став справжньою скарбницею вітчизняного та зарубіжного образотворчого і декоративного мистецтва 16-21 століть. За його експонатами можна вивчати як історію цілої країни, так і життя окремих митців, таких як Архип Куінджі. Архіп Куінджі – новатор свого часу, тобто другої половини 19 століття, початку 20 століття, в живописі, в пейзажі. Художник, який своєю творчістю просто розставив нові акценти для живопису того часу. Він був професором Академії мистецтв, він заснував товариство Архіпа Івановича Куінджі. Своєю творчістю просто надихав художників для подальшого розвитку, для того, щоб кожен його учень для себе брав від Куінджі якісь новаторські такі ідеї і розвивав їх. Архіп Іванович Куінджі. Архіп Іванович Куінджі – художник абсолютно неординарний, новатор, подвижник, філософ, дослідник і провокатор, відлюдник, меценат. Найяскравіший представник такого складного напрямку у мистецтві кінця 19 століття, який ми називаємо люмінізм. Люмінізм – напрямок, який концентрується на досить складному художньому завданні – пошук світлових ефектів у живописі. Своїм великим учителем його називали Врубель і Реріх, надзвичайно поважав Репін, захоплювався Крамской. Бенуа називав його другим Мане, хоча, якщо бути відвертим, метод імпресіонізму для Куінджі так і не став основним. Для історії світового живопису Куінджі дав таке важливе розуміння матеріалів у мистецтві, таких як фарба, її фізичні властивості і її якості. З іншого боку, саме він показав живописові, як можна відмовитися від залежності і прив'язки художника до матеріалу, яким є фарба. І ось, коли ми дивимося на полотна Куінджі, найважливіше питання, яке ми собі задаємо, як це зроблено і як це можливо. Саме таким є етюд Куінджі Сумського обласного художнього музею під назвою «Місячна ніч», виконаний художником 1880 року. У знаменитій роботі Сумського художнього музею на підставі її вертикального формату ефект самої роботи більше зосереджений в цілому на передачі простору. Якщо в низці полотен місячної серії ефекти освітлення схожі на ті, яких можна було б досягти, якщо помістити зображуваний ландшафт у закрите приміщення або в закритий простір, і тоді світло, яке відбивалося б від уявно створених
своїх стін і поверталася б назад до джерела, до центру, то тут в роботі Сумського художнього музею все достеменно навпаки. У цій картині місячне світло не таке яскраве і набагато більше схоже на природнє, на атмосферне. І це робить роботу унікальною. У роботі набагато менше штучних ефектів, ніж у багатьох інших із місячної серії. В цілому, в полотні набагато вагоміше відчувається ніби як щільність повітря, щільність самої атмосфери. Лінія горизонту в картині набагато ближче, ніж у роботах всієї серії. Погляд зосереджений ніби на далечині, і саме на цьому погляді сфокусовані всі роботи місячної серії Куінджі. На величезних просторах, які він зображує. Тут усе зміщене до ближнього плану. Цікаво, що ближнім планом виявляється дуже маленький, але дуже яскравий відблиск місячного світла на воді. Та в сумській роботі є ще одна родзинка. Це мікроскопічно мала яскрава точка на лінії горизонту, на яку покладено особливий візуальний ефект. Яка допомагає візуально, ніби як з'єднати в єдине ціле два великих джерела освітлення в картині – сам місяць і його відображення на водній гладіні. Всі вони, завдяки цьому мікроскопічному ефекту, але такому важливому, шикуються в єдину вертикаль, концентруючи погляд глядача на ось цій вертикалі і додаючи полотну відчуття простору. Публіку підкорювала ілюзорність картини «Місячна ніч на Дніпрі». Ефект ілюзорності, практично такого відчуття матеріалізації, він присутній і в картині Сумського художнього музею. Це величне, практично космогонічне видовище українського пейзажу досі викликає у нас потрясіння і захоплення. Це міфологізація навколишнього світу, де зображений не конкретний пейзаж, а ніби такий якийсь уявний, де головним є не сам пейзаж, а нескінченна, практично вічна краса світу, до якої людина, по суті, не має жодного стосунку. Мало коли глядач міг залишитися байдужим перед цією картиною, яка здавалася чаклунством. Власне кажучи, самого художника його колеги-сучасники і звинувачували у чаклунстві. Ну, майже у чаклунстві. Для них Куінджі був своєрідним єретиком. Тільки й того, що не піддали суду Святої Інквізиції. А згадана картина «Місячна ніч на Дніпрі» свого часу наробила такого галасу, що його відгомін чувся ще досить довго. До слова, причетна до цього всього і робота Сумського обласного художнього музею. Але і про місячну ніч на Дніпрі, і про просто місячну ніч, і про славнозвісну місячну серію, і, звісно, про всеросійський мистецький скандал, і навіть не один, ми розповімо по черзі. А почнемо з того, що Архип Іванович Куінджі, якого здебільшого називають відомим російським художником і педагогом, народився у селі Карасівка під Маріуполем, який тоді, як і величезна територія України, входив до складу Російської імперії. І перше визнання і загальну славу йому принесли саме українські пейзажі. А походив він із родини бідного шевця-грека. Змалечко залишився сиротою і зазнав злиднів. Усе його життя ним рухало нестримне бажання малювати, яке і вирвало його з тих самих злиднів. Він починав дуже бідним, так. І до Євазовського він пішки пішов у Крим, да, щоб навчатися. Я знову ж, є різні версії того, чи Айвазовський його вигнав, чи не вигнав, чи дав йому уроки, чи не дав. Але я вважаю, що все-таки Айвазовський, по суті, був не злою людиною. Так? І цей талант Куінджі, він з самого його дитинства проявився. Я так гадаю, що все одно Айвазовський йому посовітував, да, звернутися до Петербурзької академії, туди поступити і навчатися мистецтву живопису.
людина, яка сама себе зробила, людина, яка розуміла, що вона хоче в своєму житті, бо так, йому були оці совєти, що як, але в той же час він дуже різнився від інших своїх. І друзі, він товаришував з Репіним. Репін в свій час також такий новатор, можу так сказати, в живописі. І от Куінже зробив себе сам, зробив свою творчість, от своєю турою, своїм сильним характером. Казав, як можна працювати і що з цього вийде. А характер у нього був дійсно міцний. У 13 років, здолавши пішки шлях від Маріуполя до Феодосії і не отримавши бажаного навчання у Айвазовського, він не склав руки. 10 років пропрацював ретушером у різних фотографів, змінивши за цей час Маріуполь, Одесу і Таганрог. Та ні на мить не полишав малювання, використовуючи на це свій вільний час. З 4-ї години ранку до 10-ї. Коли юнак спав, думайте самі. Лише у 1865 році він зробив спробу вступити до Петербурзької академії мистецтв. Навіть дві, і обидві невдалі. І лише через 3 роки Іван Айвазовський став Архипу Куінджі у нагоді. Саме під впливом уславленого мариніста він написав картину «Татарська сакля в Криму», яку представив на академічній виставці, за що від Ради академії художників отримав звання вільного художника. І тільки у 1870 році він отримав звання некласного художника і став вільним слухачем Імператорської академії мистецтв, для чого попередньо склав іспити з головних та спеціальних дисциплін. Це була вже 3-я спроба досягти бажаного. Своєю наполегливою працею він домігся того, що у 1875 році його прийняли до відомого тоді товариства передвижників. Такої собі касти обраних мистецької богеми, яка заявила про себе на всю Російську імперію 21 листопада 1863 року. У відповідь на консервативні підходи Академії мистецтв 14 найвидатніших художників залишили її. Ця подія увійшла в історію як бунт 14-ти. 1870 року частина цих бунтарів і створила Товариство пересувних художніх виставок, або просто передвижників. Так, бунт демократично налаштованих художників проти консервативних правил академії поклав початок новому явищу у Російській імперії. Але у цьому і був парадокс, який зіграв злий жарт із самим товариством і з Архипом Куінджі. Так, вони революціонери, вони нове дали від академії, відрізнилися, так? Але дуже потім, коли ці вже мастіти художники працювали вже далі зі своїми виставками, вони дуже рідко в своє товариство приймали нових членів. Це, і якщо приймали, то це було такий конкурс, це було такі засідання. Було дуже так щепетільно їх оточення. Втім, Архипу Куінджі вдалося прорвати цей академізм і стати членом товариства. Захоплення ідеями передвижників і зв'язки з ними зіграли двояку роль у житті і творчості маріупольського художника. Новостворене товариство відрізнялося від академії не лише демократичними поглядами і капіталістичними відносинами, а й мистецьким напрямком. На противагу ідеалістичній естетиці академізму, передвижники сповідували реалізм і народність у живописі. Цих принципів дотримувався і Куінджі. Його роботи початку 70-х років просто захоплюють і приголомшують реалістичністю пейзажів. У 1872 році він створив картину «Осіннє бездоріжжя», за яку отримав звання класного художника. 1874-го він написав «Забуте село», роботу, яка вперше була виставлена не на академічній виставці, а на пересувній. А наступного року – «Чумацький шлях» у Маріуполі. Її придбав відомий колекціонер і меценат Павло Третьяков прямо з виставки. Усі вище названі роботи були схвально сприйняті демократичними виданнями.
Приголомшливий успіх робіт Куінджі полягає в тому, що незбагненним чином вони вражають візуальністю і специфічною естетикою. Все те, що він писав, ставало просто незвичайно прекрасним. Ефект потрясіння від картин Куінджі полягає в тому, що ми начебто бачимо добре нам знайомі ландшафти, пейзажі, з якими ми зустрічаємося протягом життя, можливо, дуже часто. Бачимо їх так, немов він зривав з них покрови, пелену, немов він знімав з них якийсь погляд буденності. І вони ставали такими, якими утомлене, призвичайне око повсякденному житті не може побачити оточуючу нас природу. Він бачив, можливо, ці пейзажі такими, як Бог бачить душу людини, очищену і абсолютно прекрасну у своїй первозданності. Це, а також успішні закордонні виставки призвели до того, що Архіп Куінджі, який тричі намагався стати студентом Академії мистецтв, покинув її. Та вже зовсім скоро він полишив і товариство передвижників, яке посприяло його визнанню і розриву з омріяною академією. Що стало причиною відходу від товариства пересувних художніх виставок, у яких махінаціях звинувачували маріупольського митця колеги, та як сумська картина долучилася до всеімперського скандалу – тема нашої наступної програми.